Ну, після Володарки поїхали на Фрунзе на слідчий комітет, там мені вернули частку речей, ось, ну і потім ось підвезли до суду. Скажіть, будь ласка, а який зараз у вас статус? Якби що ви повинні зараз робити? Підписка. Підписка. Так. Ви повинні кудись ходити, вместе там означатися? Ні, я не повинен ходити означатися, я повинен бути в межах досягальності для слідчих органів. Господар Мирослав, ну розкажіть, що з вами там відбувалося, як вас затримували, все, що можете розповісти, розповідайте. Ну як, що со мною там відбувалося? Я там сидів. Затримували, як мене затримували. Їхав на машині, машину спинили, мене витягнули, погрузили там, в іншу машину, там, ну, кайданки, шапка, і повезли на обшуки. А було видать, що у вас була кров на тілі. Били вас? Під час затримання, так, там, ну, певно, я не дуже хутко реагував на їх дії, ми не порозумілися. На їх, ну, на перших, хто підбігли, на їх не було позначки, там, що вони дотичні до силових структур. Вони були, ну, маски і громадянська така, вопратка цивільна. Ось. Потім, коли я зауважив чоловіка в броніки з надписом КДБ, ну, все зрозуміло, ніяких проблем. А були які прикмети того, що от може таке здаритися до того, як вас затримали? Ну, я дивлюся, я... Чи ви рихтувалися до такого? Ні, я не рихтувався, і навіть, ну, коли я не відчуваю за собою, ну, ніякої вини, то як я мог, ну, навіть уявити собі, що мене будуть брати, там, безумовно, ні. Ну, що далі? БТ вважала здимками з моменту затримання, потім у вас знайдений був у авто, був знайдений автомат без опознавальних знаків, без номерів. Ну, видите, я давав підписку про те, що я не буду розповідати, розповсюджувати звістки, які дотичні кримінальні справи. Ось, тому, ну, я не ведаю, принаймні до той пори, поки я не порозмовляю з своїм адвокатом, що, ну, що охоплює ця підписка. Скажіть, будь ласка, а чи вказали вам, у чому вас підозрюють, у чому вас обвинувачують, що вам вказали на протязі года часу? От початку это в межах артикула 293, это подрихтовка до массовых беспорядков, а потім переквалификовали на артикул 287, это незаконное збройне формування. А зараз вам потлумачили, чому вас сьогодні випускають з Мінавіта? Що вам сказали на уроках? Не дайте, я навіть не питався, чому сьогодні. Я був дуже радий, що мене відпустили. А ви А чим відали, ви що зв'язуєте інші? те, що всі фігуранти справи зараз знаходяться на волі під підпискою ось нечекано, ось літерально тягом одного тижня? Ну, цілком вірогідно, що все ж таки ті занятки спортом, які у нас відбувалися, вони не тягнуть на формування збройного. Ось і все. А як до вас ставилися там? Чи можете ви казати, що от некий тиск на вас оказувався? Чи порушалися ваші права? Може бути, адвокат скаржився на те, що немає доступу до вас? Ну так, адвокату було дуже тяжко пробитися до мене, от, принаймні, в американку. Це дуже тяжко. Ну, натурально, коли перевели на Володарська, ну, адвокат сказала, що це вже буде легко і цілком реально. Ну, от увогуле ставлення до себе, як ви можете характеризувати? Жорстке, передузяти? Чи доходили до вас листи? Ну, до мене шмат листов доходило. Я ж натурально не ведаю, скільки їх було відправлено в мой адрес. Але то, що ну, листи доходили, і вельми шмат доходило. І я дуже вдячний всім тим людям, які ось, ну, підтримували. А на умови, яких вас отримали, які були умови? Ну, звичайні умови в таких місцях. Американки, это, ну, спочатку була одиночная камера, ну, потім там маленькі камери на 3-4 чоловіки. Я сидів у трьохмісцевій камері. Ось. А вже на Володарці, да, там великі камери і дуже багато людей, там 26. Там, тобі що
колектив завжди був дуже такий щільний. Чи є у вас інформація, на якому етапі зараз слідство у слідчому комітеті, коли чекати інформації вже більш подробязної, яка буде розголошена для людей? Ну, на это питание я просто не ведаю отказа, потому что меня с никакими материалами не познайомили, только отдали речь, все. Ось, тому я только ведаю, что на данный момент я вызволен под подписку. Какие дальнейшие там будут, я так разумею, что повинны быть там некие следующие діяння, там, не ведаю, экспертизы, там, ставки, там, я не ведаю. Невідомі терміни. Не. Але обвинувачення застається у вас по одним артикулам? Да, по артикулю 287 обвинувачення застається. Чим ви займалися у зневоленні, розкажіть? Чим ви займалися у зневоленні, розкажіть? От Румянцев нам розповідав, кілька разів він натискався. Книжки читав, каже. Я так само шмат книжек читав, дякую Богу, що все ж таки бібліотека за КДБ. Там є що почитати, я не сумував. Білоруська література є? З этим, бракує. Там несколько книг было. Ось, так що, в меру можливості там так само, фізкультурою займалися, як підтримувати там свій стан, тому що, особливо в умовах зневолення, коли цим не займатися, то чоловік дуже хутко деградує. І плюс заховати здоров'я, тому що невідомо, кільки його сидить за все, на протягу всього цього часу. Мирослава, що ви в першу чергу зараз збираєтеся зробити? Дочекаться Светлану и обнять ее. Ваші плани ожениться, яны засталися? Конечно. Коли весілля? Треба її з'їсти. Але на згодна його? Так, принаймні туди писала, що згодна. Зараз поглядимо, зараз прийде, запитаюся знову, може передумав. Ви ведали, наколькі вас підтримують люди тут увогуле, що відбувається з волі, які до вас звістки? Так, безумовно, і в листах, і там то, що в листах мені писали, що дуже моцно люди підтримують, і безумовно то, що ось в газетах і по телевізору дробізна інформація, але по якій можна було зрозуміти, що тут вельми велика компанія. Тому ще раз всім дуже вдячний. А про 25 сакавіка ведаєте? Так, ми розповідали. У вас є який коментар на це? Я покуль нет, давайте я ось хотя бы в интернет залезу, почитаю, что відбувалося. Це шмат листов від незнайомих вам людей приходило? Так, шмат листов. З цього так само зрозумів, що компанія підтримки дуже моцна. А як наголо ви можете прокоментувати це обвинувачення, яке вам його представили? Могу сказать только то, что ніякого незаконного збройного формування ми не робили. Чи плануєте ви повернутися ось до своєї праці, до видавництва? Я думаю, що тут спочатку треба порозмовляти з директором видавництва. Ось, коли він згодний бачить мене у шерегах цього видавництва, то чому ні? А ведаеце, што тут сёння просто нейкае прыгодніцкае кіно з вашым вызваленнем, мы бегалі ад Валадаркі да вашага дому, а што з вамі адбывалася ў гэты час? Мне вертали рэчы, мы там опісы складалі. Это так доўга адбывалася? В следчым камітэце, так. А, вас павезлі ў следчы? Так, следчий комітет, да. То бишь мяне забрали адразу адтуль, павезлі ў следчий камітэт, і там, адразу гэта ў які час? У меня, на жаль, годинника не было. Я думаю, десь об 11. А, тут самого ранку. Так вас уже от початку зустрічала машина слідчого комітету, так? Вас не вивозили, ви вийшли пешу? Я вийшов пешу разом со слідчим і поїхали, він займався складанням там список.
Просто у минулые дни, вось на гэтым тыдні з аўторка, падаецца, так пачалі вызваляць вось такімі групамі людзей, і ўсе просто выходзілі, ну, нікога нікуды не вадзілі. З чым звязваеце тое, што вас усё ж такі суправадзілі ў следчы камітэт з рэчамі? Не было такого вот на працягу тыдня, калі вызвалялі? Я дуже радий, що всіх визволили, нарешті-решт. А з чим зв'язано те, що... Не ведаю, но... Реально у меня нават, ключового не было от хаты. Сегодня сам Наскевич сказал, что вызвались апошніх по этой справе. Чудовно, Вызволили. Я сподіваюся, що врешті-решт і коли справа дойде до суда, то там все скончится больше-меньше оптимистично. Ну, есть адчуванне, што яна ўвогуле дойдзе до суда? Ці не развалится яна? Слухайте, я не ведаю, я нават, что я могу сказать, коли меня з Наров вернули речи и поставили сюды. Я так разумею, что вы нашмат больше ведаете, чем я. Потому что я, нельзя сказать, цалком информативный вакуум, але там какие-то дробезные отголоски информации со СМИ. Вот все, что я, вся информация, якою я зараз володаю. Тому не ведаю, принаймні, хоча б треба з адвокатом зустрітися і довідатися про нечто, що, як вона на які її думки є. А чи дозволяли вам передавати яку-небудь недержавную прессу, у якої могла бути інформація по вашій справі? В камере я «Народная воля» в камеру доходила. Вот, что еще? «Народная воля», «Белгазета», «Белорусский рынок», там, литература мастацтва, культура, краєзнавча газета. Из недержавных, в огуле такие газеты. Ось, нет. Може, навіть по телевізору поглядели той фільм, який показували про вашу справу? Ні, на жаль, не бачу. Ось зараз хочу... Мне розповідали, що є ще шикований артикул у Совєтській Білорусі про ті жахи, які могли відбутися. Так само хочу почитати, бо жанр нонфікшн, це ж він перспективний в Білорусі. Вось у гэтым нібыта расследаванні падаваліся такія звесткі, што быццам бы планавалася 25 сакавіка увесці ў натоўп смяротніка і падарваць яго. Ведаеце, я ж кажу, жанр нонфікшн, цалкам верагодна, што Савецкая Беларусь стане флагманам жанра. Можна ще сказати, що, конечно, злоуживаюць яны тым нечым. Как вы сами разумеете, коли б нават были хоть не то, что доказы, а хоть дробезная упевненість, что рыхтаваліся такие дзеянні, я б зараз тут не стоял. А довез вас хто додому? Машина следчого комитета. Или под сам дом не полезли? Йому ще треба було вести ще одного чоловіка, тому не до заїзду у двор. Може, ми вже проводимо? Дякую вам велике. Вінчуємо вас. Все, вам велике дякую всім. Велике вам дякую. Розумію, що без вашої підтримки Підтримка буде завжди. Дуже не хутко. Міраслав Лазоўскі, апошні затрыманы па справе патрыётаў, вызвалены сёння. Вот толькі што машына, аўтамабіль следчага камітэту яго даставіў пад ягоны дом. Журналісты цэлы дзень фактычна палявалі за вызваленнем Міраслава Лазоўскага, таму што зранку старшыня следчага камітэту Іван Наскевич паабяцаў, паведаміў, што апошнія два затрыманых па гэтай справе, гэта Віктор Мароз і Міраслав Лазоўскі, будуць вызваленыя. Вот Міраслав сапраўды апошні, хто застаўся. Цяпер яго вітаюць сваякі
Івана Ковальчука і Андрій Дундуков, якого визволили вчора. Мирослав тримає на руках так само Мирослава Дундукова, сина Ганни і Андрія Дундукових. І ён ягоны так само хрещеный бацька, маленькі Мирослав і вялікі Мирослав. Вядома таксама, што падчас гэтай справы сям'ю Дундуковых, якая знаходзілася ў такім непростым, можа быць, матэрыяльным стане, прытуліла ў сябе нявеста Мирослава. І цяпер гэты час яны жывуць разам, і Андрей Дундуков, якога вызвалілі учора, прыехаў у кватэру, якую цяпер накіроўваецца Мирослав. Я нагадаю, што справа патрыётаў разгарнулася пры канцы сакавіка. Каля 3 десяткаў чалавек былі затрыманыя. Спачатку іх абвінавацілі у навучанні і падрыхтоўцы да масавых непарадкаў. Пасля дадаўся артыкул пра стварэнне незаконнага ўзброенага фармавання. Ну і паступова людзей сталі адпускаць, і на дадзены момант ужо ўсе вызваленыя. Дякую вялікі, я зараз подымуся все ж таки до хаты. Все, дякую всім вялікі. Мирослав Лазовскі, апошні затрыманы па справе патрыётаў, вызвалены. Яго віталі сябры. Ягоная невеста пакуль што на працы, паведаміў нам у турме лістом, ён зрабіў ёй прапанову, кажа, што спадзяецца, што яна не адмовіцца. І, магчыма, неўзабаве паведамім пра тое, што у сям'і Лазовскіх адбылося вяселле. Справа патрыётаў на дадзены момант усе вызваленыя, знаходзяцца пад падпіскай пра нявыезд. Часткі людзей яшчэ не знятыя абвінавачанні у стварэнні незаконнага ўзброенага фармавання, таму невядома, чым канчаткова скончыцца гэтая справа, ці будзе суд і як будуць далей працягвацца следчыя дзеянні, але пакуль што на дадзены момант усе на волі, і гэта той суд, якога чакалі ўсе сваякі і сябры. Сачыце за далейшай інфармацыяй на нашых сацыяльных сетках і на нашай старонцы. Заставайцеся з намі. Усяго найлепшага. Дякую, што былі з намі амаль увесь дзень. Спадзяемся, што мы з вами яшчэ сустрэнемся на